Це є наш актовий зал. Він є під церквою. Тут ми збираємося на молитву. Тут також проходять навчання після Святої Літургії. Чому саме тут? Тому що глуха людина на все реагує зором. І тут їй добре, бо в нас фокусовано тільки на ікону і на священника. Отець Ігор проводить службу для парафіян жестовою мовою. Богослужіння відбувається у храмі Матері Божої Неустанної Помочі. На службі йому допомагає помічниця Леся Кілик, яка має порушення слуху. Отець Ігор каже, вивчив жестову мову, коли дізнався, що його донька не чує. І я вчився мови жестів з дитиною в садочку, трошки в школі, потім вирішив, а чому мені не попробувати. І навчився мови жестів, мені дуже допомогли Українське товариство глухих. І також на той момент в Львові також провадилися вже служби Божої мовою жестів. Я туди поїхав і там взяв головні такі жести для служби Божої, навчився і так проваджу то служіння. Отець Ігор каже, що неділі на службу приходить до 20 людей. Найбільше, каже, зібрало 70 вірян. З точки зору, напевно, священника, я б хотів, щоб їх було дуже багато. Але коли з точки зору того, хто доносить глухим інформацію, тобто 30 – це вже найбільше, що тут може влізтися, щоб вони дивилися і бачили, не бачили жести, розумієте? Бо якщо такого їм далі відійти, а ще старша людина в окулярах, то їм важко. Вже 3 роки на службу жестовою мовою із села Біла приїжджає Наталя Купіцька. Жінка каже, втратила слух в дитинстві, коли захворіла. Нам тут зручно, де люди, які чують, а серед них ми, які не чуємо, про що йде мова. А тут є спільнота людей із порушенням слуху. Священник жестами веде літургію. Все зрозуміло і доступно. Все легко сприймається, тому ми приходимо сюди, бо нам так зручно. Також отець Ігор вінчає пари жестовою мовою та готує дітей до першого причастя. Заняття проводять у Тернопільській спеціалізованій школі-інтернаті для дітей із зниженим слухом. За його словами, за 16 років підготував більше 100 дітей. Перед цим не було взагалі ніякого такого приготування в тій школі. Я попросив директора школи, чи можна, що я буду приходити і готувати. Він дозволив, і ото перший клас – це була, власне, моя донька. Там класи невеличкі, тому що там класи 4-5 діток максимум, бо інакше вчителі не дадуть з ними ради, бо це ж треба, дитина глуха, і треба нею опікуватися. Кожен рік беру інший 4-й клас, і так кожен рік готую. У церквах Львова, Києва та Івано-Франківська проводять богослужіння для людей з порушенням мови і слуху, каже отець Ігор. Як я кажу, що це є дуже особиста робота, в тому плані, що тебе не заставить єпископ, не скажеш, ти повинен займатися слухом. Ні, ця людина як приходить, це чи в мене через сім'ю, чи може хтось, кого це було зацікавило, може хтось молодим семінаристом тим би зацікавився, і потім вже в житті в нього би таке було. Бо моя думка така, що на загал повинен кожен семінарист, кожен лікар, кожен поліцейський мати якийсь мінімум тих жестів, так як воно є в Європейському Союзі чи в Америці, що ти маєш якось тою людиною хоча б в головних питаннях комунікувати. Отець Ігор Шкодзінський – єдиний священник на Тернопільщині, який проводить богослужіння жестовою мовою. Про це повідомив начальник управління етнополітики в області Ігор Кульчицький. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.